Про дистанційне навчання у Луцькій громаді будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Віталій Бондар, керівник департаменту освіти Луцької міської ради. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю. В першу чергу хочу поговорити, почнемо зі шкіл. Власне, скільки шкіл Луцької громади перейшли на карантин? Чи усі класи, чи не всі? Ну, поняття карантину чітко визначено в законодавстві. Ми перейшли з середи 26 січня на дистанційну форму навчання. Для 5-11 класів були прийняті рішення керівниками закладів освіти, власне, проводили вони свої педагогічні ради. Власне, з рекомендацій департаменту освіти, оскільки ми моніторимо ситуацію по захворюваності на ГРВІ, грип, супутні інфекційні хвороби, на COVID-19 по громаді, рекомендували керівникам, керівники ради відкликнулися щодо нашої рекомендації, провели свої педагогічні ради і всі одноголосно перейшли саме на дистанційну форму навчання. Щодо з 5 по 11 клас, мається на увазі. А щодо карантинних обмежень, то карантинні обмеження діють тільки виключно щодо COVID-19 в тих класах, які йдуть на самоізоляцію згідно 10-ї постанови Кабінету міністрів України щодо заходів протидії COVID-19. Власне, якщо є випадок захворюваності в класі на COVID-19 серед дітей, тоді клас йде на самоізоляцію, це, власне, йде карантинні обмеження. Тоді вже навчання припиняється навіть дистанційне, наскільки я розумію. Навчання продовжується, тільки він дистанційне. Дистанційно. Якщо, наскільки я розумію, більша частина учнів захворіли в класі, вже тоді навчання зупиняється. Ну, взагалі, щодо норм, більша частина учнів захворіла, не більша частина, є в нас чітко визначені нормативні акти. Щодо ГРВІ грипу є наказ МОЗу 1126 від 19-го року. Він навіть межові рамки не визначає, відсоткові рамки не визначає, яка має бути кількість відсутніх учнів на уроках для того, щоб запровадити, власне, якусь форму навчання. Але є рекомендаційні листи, власне, МОЗу щодо 20% відсутності учнів на уроках з причин ГРВІ, грипу і інших супутніх інфекційних захворювань, то тоді, власне, керівник закладу освіти приймає рішення на педагогічній раді щодо припинення або призупинення навчально-виховного процесу. Ось, ну, якщо дивитися по ситуації, яка саме зараз в Луцькій територіальній громаді, то на середу у нас ситуація була така, що різний відсоток був по школах, були відсотки і 5%, було 15%, було і 25% відсутності учнів в тому чи іншому класі, в тому чи іншому закладі освіти. Тобто прийнято рішення було таке, щоб перейти на дистанційне навчання, в першу чергу, щоб не зривати навчально-виховного процесу, адже ми знаємо, що закон про освіту, закон про повну загальну середню освіту чітко визначає кількість і тривалість навчально-виховного процесу в рік. Це не менше 175 днів. І тому, для того, щоб не зволікати з навчально-виховним процесом, ось прийнято рішення було керівниками закладів освіти щодо переходу на дистанційну форму навчання. 25%, кажете, було, тобто 1/4 усіх учнів, чи то навіть вчителів, захворіли. В яких саме школах ота критична ситуація була? По-різному, не можу так відразу сказати, тому що були школи, де в одному класі, наприклад, загальна картина по школі, наприклад, була 15%, наприклад, але в одному класі, наприклад, було 25%. Були школи, де загальна картина була, наприклад, доходила до 23% по школі, але були класи, в яких були по 5%. Так не можна говорити про те, що це конкретно епізодично по класах були випадки спалаху, відповідно, захворювання на грип, ГРВІ, власне, ну і класи, які були, власне, на самоізоляції по COVID-19, ну, не більше 3 учнів в класі було на захворілих на COVID-19, що дало можливість керівнику видати наказ по самоізоляції даного класу. Дистанційка для учнів перших четвертих класів. Чи можлива вона і чому, власне, нині діти ходять все-таки до школи? Чому було прийнято рішення керівниками закладів освіти щодо перших четвертих класів, що вони мають бути в закладах освіти? Відсоток був до 16%, фактично. На сьогоднішній день він особливо не зріс, цей відсоток по школах, хоча є на сьогоднішній день понад 60 класів перших четвертих по громаді з 38 закладів освіти, які зараз на самоізоляції. Там також є випадки
випадки захворюваності на COVID-19. Щодо відсутності учнів перших четвертих класів, кажу ще раз, відсоток не більше 18% по громаді на сьогоднішній день. Тобто дає можливість працювати в звичайному очному режимі. Ось, але ми знаємо добре і розуміємо, що учень на дистанційному навчанні перших четвертих класів, він не здобуде знань. І тому це не так просто надати освітні послуги учневі першого четвертого класу в форматі використання технологій дистанційного навчання і переходу на режим, власне, такий роботи. Кажете, що все-таки 60 класів нині перейшли на дистанційне 60. Навчання перших, серед перших так, четвертих так. класів. Як їм навчатися, в принципі, який термін? Це на тиждень, на два? Від чого це залежатиме? Попередньо, якщо є випадок спалаху на COVID-19 у класі, чітко визначено в постанові номер 10, що даний клас йде на самоізоляцію на 2 тижні з часу фіксування останньої присутності учня в класі. Тобто, якщо, наприклад, ситуація на 25 січня трапилась так, що учень зафіксований спалах в класі на COVID-19, значить плюс 14 днів, відповідно, керівник дає наказ, що через 14 днів учнів даного класу виходять в звичайний офлайн режим. Ось, щодо терміну навчального процесу, так ви запиталися, то є в нас формат навчання в дистанційний формат або з використанням технології дистанційного навчання, звичайний режим, перший клас, 35 хвилин, відповідно, з тих 35 хвилин, не більше 10 хвилин на синхронний режим відеоконференції, формат відеоконференції з застосуванням будь-яких технологій, які чітко визначені педагогічною радою, освітньою програмою закладу освіти і академічною свободою вчителя. Ось це 10 хвилин. Класи, наприклад, 2-4 клас, там чітко визначено 40 хвилин навчального виховного процесу має відбуватися, і з них 15 хвилин відеоконференції. Тобто все решта, там 25, тут фактично 25 хвилин, має відбуватися в асинхронному режимі виконання завдань, відповідно, які надає вчитель. Але Міністерство освіти і науки продукувало неодноразові рекомендації щодо того, що надавати перевагу в першу чергу не відеоконференції синхронному режиму, а асинхронному режиму надання відповідних завдань і консультації для того, щоб закріпити той чи інший матеріал навчального виховного процесу. От, наприклад, мені складно зрозуміти, от тема першого класу, потрібно пояснити м'який знак. Мені дуже важко усвідомити, як вчитель має дистанційно, без дошки, пояснити, що ж це таке, і навчити. Тобто, ви самі сказали, що для перших четвертих класів дистанційне навчання – це от таке навчання. Не зовсім добре, правильно? Не зовсім добре, тому що це малі діти, в першу чергу. Але вчителі апробовані, вже майже два роки, як апробовані в дистанційному форматі. Ви добре розумієте, що використовуючи будь-які технології, чи то Meet, чи то Zoom, чи то Skype, можна використовувати там динамічні дошки, на яких можна і писати, і надавати доступ всім, власне, учасникам цієї конференції, відеоконференції, можливість виконувати такі завдання, власне, в процесі, викликати до дошки в процесі відеоконференції. Тут не є проблема. Учні нас, напевно, краще розуміються в технологіях комп'ютерних, аніж навіть педагоги. І тому тут проблем немає в тому плані. Щоб демонстрація екрану здійснити і попрацювати, немає. Але все одно, як показує практика, як показують статистичні дані, як показує робота психологів, соціальних педагогів, закладів освіти, дистанційне навчання для учнів перших, четвертих класів, ну, не дуже таке рекомендовано. Якщо говорити про якийсь, наприклад, перший А-клас перевели на дистанційне навчання, а перший Б залишився у школі, вони між собою, класи, не контактують? Чи все-таки на перерві в коридори вибігають і спілкуються? Просто батьки запитують, чи є сенс тільки конкретно один клас вибрати? Зрозуміло. Якщо клас на дистанційне навчання, то всі учні на самоізоляції автоматично. Вони перебувають вдома, в першу чергу. І тому як може контактувати учні, які вдома і в школі? Якщо в школі, наприклад, з понеділка вирішують, що поки що вчимося очно, але з понеділка навчання дистанційне, але лише для першого А-класу, через те, що там спалах коронавірусу, а в першому Б немає. Але ж учні між собою контактують в школі станом на сьогодні, не з понеділка. Ще раз, ну, все одно, дивіться, от контактують, то контактують, але якщо є спала в конкретному класі, це чітко норма 10-ї постанови. Якщо в конкретному класі, цей клас йде на самоізоляцію, і вони перебувають вдома, і дистанційний формат відбувається з вчителем, який в школі, і з учнями, які вдома, а інші класи перебувають в будь-якому випадку в школі.
Гаразд, повернемось до старших класів з 5 по 11. Наскільки я розумію, карантин триватиме попередньо до 7 лютого. Вже 7 лютого потрібно йти на навчання, правильно? Попередньо так, будемо ситуацію моніторити, будемо бачити ситуацію, яка буде в нас на понеділок, на середу, на п'ятницю поточного тижня. Якщо буде вирівнюватися ситуація, будемо рекомендувати керівникам проводити педагогічні ради. І чи виходити 7 числа, чи можливо раніше, може, треба буде виходити, якщо, наприклад, не буде такої необхідності перебувати на дистанційному форматі і онлайн форматі, то будемо рекомендувати. А вже педагогічна рада буде приймати рішення. Хворіють здебільшого діти чи вчителі? Серед вчителів є відсоток захворюваності. На сьогоднішній день проаналізували ситуацію по всьому персоналу закладів освіти. Це 7% в середньому. Це і педагогічний персонал, і технічний персонал. Щодо наявності, яка саме власне хвороба, то все-таки це переважає ГРВІ, грип і супутні інфекційні хвороби. Напевно, що це дається в знаки те, що педагогічний склад громади, він вакцинований двома вакцинами понад 98%. Якщо говорити про бустерну дозу, то чи багато вчителів вже скористалися цією можливістю? Поки що такої інформації в нас немає, ми такої інформації не збираємо, власне. Ну, певним чином, то на сьогоднішній день є певним чином і медична таємниця. Якщо буде така необхідність збору такої інформації і будуть вчителі надавати цю інформацію, ми, відповідно, можемо її озвучити. Якщо говорити про дітей, що хворіють, ще рік тому ми говорили про те, що йдемо на карантин через те, що в області загалом ситуація погіршилася. Але діти не хворіли так масово. Зараз все-таки бачимо спалахи захворювання не обов'язково на коронавірус, а інші, власне, серед дітей. Чи дійсно це так? І про це трішки детальніше, можливо. Дійсно, знаєте, зараз ситуація така, що ми бачили попередні штами ковіду, які там у нас були. Якось так не було такого масового захворювання серед дітей. А саме оцей останній штам, омікронекс, який знає, він дається в знаки саме для молоді. І дійсно, велика кількість дітей зараз хворіє. Що на дельту майже не відчувалося в закладах освіти. Відсотка має такого особливо не було високого. Там одиничні випадки по закладах освіти, по одному, по два класи на заклад освіти, де 2000 учнів, це невеликий відсоток. А зараз саме на цим штамом омікрон, ковід омікрон, власне, хворіє більша кількість. І ми бачимо по кількості саме класів на самоізоляції на середу. Тобто на той час, коли учні ще не виходили на дистанційну форму навчання, були всі дружні в школі на вівторок, то з однієї 1202 класів, які є в громаді по всіх закладах освіти, було 203 класи, які були на самоізоляції. Тобто величезний показник. Але це, знову ж таки, за рахунок тих дітей 5-11 класів. Якщо говорити про дистанційне навчання, все-таки у старших класах, 5-11, то теж батьки обурюються, як мінімум, через одне і найважливіше – це зовнішнє незалежне оцінювання для 11-класників. Кажуть, що результати можуть бути гіршими суттєво від тих, які були 2 роки чи 3 роки тому. Що скажете про це? Аналізували ситуацію, коли ми мали зовнішнє незалежне оцінювання після навчального року 2021, що в предметах, саме по навчальному компоненту, по знанню учень не просів. Можна аналізувати зовнішнє незалежне оцінювання з різних критеріїв. Якщо, наприклад, різні завдання, різний підхід до складення завдань. Ось, тобто тут є певна варіація. Знову ж таки, різні діти і так далі. Тобто ми можемо аналізувати. Але аналізувала цю ситуацію, якоїсь такої просадки в знаннєвому компоненті не відчувалося. Саме для учнів 11 класів. Часто можна почути від батьків, що дітям подобається онлайн-навчання через те, що можна менше всього робити. По-перше, не потрібно нікуди йти, завдання теж можна десь там піддивитися в інтернеті, та й батьки зрештою підкажуть. Що про це скажете? Чи дійсно навантаженість на учня стала меншою? Ну, я б не сказав би, бачите, більше навантаженість такого технічного характеру. Йому потрібно буде зреагувати, власне, в ІКТ сфері напрямку, і тому там треба і переключати відповідно, і вміти переключатися, і вміти працювати в комп'ютері відповідно у форматі відеоконференції і так далі. Тобто не просто урок прослухав і занотував щось. Це динамічний урок, обов'язково має бути з використанням синхронності, асинхронності і тому подібне. Тобто десь якимось чином є великий плюс, саме що те, що діти стали більш такі IT-підкованіші, не в плані ігор, а в плані навчально-виховного процесу, використовуючи комп'ютер.
Комусь зручно, комусь комфортно, комусь на ура, а комусь ні. Але знаєте, що соціалізація має відбуватися, через комп'ютер вона не відбувається таким належним чином. Навчання в очі – це, в першу чергу, найякісніше навчання. Ось, ну, власне, я, наприклад, надаю перевагу, в першу чергу, офлайн навчання, ніж онлайн. Але все одно ми вже навчилися працювати в дистанційному форматі. Досить непогані показники серед педагогів, в методичному напрацюванні в тому напрямку. Ну і знаннєвий рівень не сильно просідає, хоча є певним чином моменти, що просідає. В яких саме предметах, можливо, він просідає? Чи напевно, що більш таких про... точних предметах – фізика, хімія, математика, адже тут треба дійсно, щоб учень постійно стояв біля дошки, розв'язував формули, розв'язував, використовуючи форми, розв'язував задачі. Ось, якщо вже ми говоримо про предмети гуманітарного циклу, тут де сприймається більш на слух, то перебування його в класі чи перебування його, наприклад, вдома за комп'ютерним столом і, власне, і занотування саме цієї лекції, чи, наприклад, чи подачі матеріалу істориком чи там філологом, то вже інша справа, правда? Зауваження батьків щодо дистанційки – це от хвилювання щодо зовнішнього незалежного оцінювання, крім того, це те, що, можливо, учні десь менше навантажені, але є зауваження і вчителів, які кажуть, бідкаються на те, що дуже часто домашні завдання замість чи там самостійні роботи, замість учнів виконують їхні батьки. Чи часто таке трапляється, чи що можете про це сказати? Бачите, все залежить від того, яким чином педагог поставив саме, яку планку поставив на уроці, і яким чином він здійснює зворотній зв'язок з учнем. Якщо в нас є різні, не буду називати платформи, не для реклами, як то кажуть, є різні гарні платформи, які відслідковують написання тої чи іншої контрольної роботи, самостійної роботи в дистанційному форматі, чи то якогось домашнього завдання тільки виключно учнем, прослідковується, що це тільки учень, чи хтось йому допомагав і так далі. Тому фактично педагог може собі зрозуміти, відповідно, чи там відслідкувати те, що учень дійсно самостійно використовує, чи дотримуючись академічної доброчесності, в першу чергу, виконує ті чи інші завдання. Ну, власне, це дуже залежить, в першу чергу, від педагога. Ну, і, власне, яким чином він поставив саме рівень свого навчального предмету для учнів. Для заспокоєння вчителів і батьків. Все-таки переваги дистанційного навчання теж є безпосередньо, в першу чергу, для учнів. В чому вони проявляються? Ви знаєте, за короткий термін можна осягнути більший обсяг матеріалу. Це вже зафіксовано, той факт, правда, що чи сприймається цей матеріал, цей величезний обсяг матеріалу. Також другий момент те, що нема контакту, знаєте, якщо у нас дійсно йде, ми живемо в період ковідний, нема контакту з хворобами і так далі, тобто можемо себе убезпечити, тому що важкий час зараз, тим паче, якщо накладається і ковід, і грип, і ГРВІ, і інші супутні хвороби, то ми не знаємо, може, який буде інший штам того ковіду. Ось, ну, в тому плані є позитивні моменти, але все одно, все-таки, от навчання очі в очі – це найкращий результат потім дає. Ще хочу вже не про школи поговорити, а про дитячі садочки. Так само певні групи перебувають на дистанції, не можна сказати на дистанційці, але вони перебувають на карантині. Чи багато таких груп нині? Ну, в першу чергу, є 8-ма постанова Кабінету міністрів України щодо того, чи може перебувати та чи інша група на відповідному карантині. Ясне діло, що є спалах якоїсь хвороби, ці речі, ясне діло, що є. Але по COVID-19 такої процедури, як по школах, немає. Якщо захворіла, наприклад, одна дитина, відповідно так, то в садочку фактично йде саме група нас на ізоляцію, але в рамках садочка, відповідно. Тобто, фактично по COVID-у таких нюансів, як по школах, не існує. Ось. Ясне діло, що відбуваються процеси дезінфекції, так, протирання всього, що відповідно до чого торкався цей здобувач освіти і так далі. Всі заходи, які необхідні відповідно до постанови номер 8, всі виконуються. Проте такої статистики, яка говорить про те, що якась там кількість груп на самоізоляції та не на карантині, такого нема. Є в нас, наприклад, так само, як і по спалаху на вітрянку, чи на кір, чи на ГРВІ, чи на грип, також відповідно певні заходи відбуваються, але це такі карантинні заходи в межах самого садка. Якщо говорити, от ви кажете, в межах самого садка, чи багато таких нині дошкільних навчальних закладів? Такої разючої, кричущої ситуації, така, яка би говорила, так, небезпечної ситуації немає, але є такі випадки, що одна третя здобувачів тієї чи іншої групи відсутня з різних причин. Чи то причина обезпечення батьками своїх дітей, щоб вони контактували з іншими дітьми, оскільки такий час є, чи дійсно дітки зараз перебувають на хворіють, наприклад, ГРВІ, грип і так далі, чи, можливо, є випадки навіть і не захворювалися на ковід. Хоча серед здобувача освіти аналізував сьогодні ситуацію по садочках, це 2,8% по закладу дошкільної освіти, саме, що підтверджено,
по хворобі відсутні в закладах освіти. Інші відсутні без поважних причин. Тобто всього менше, ніж 3%? 2,8, так. Якщо йдеться про ізоляцію, так само про 2 тижні. Чи можна коригувати цей термін і тиждень часу, і менше? Ви знаєте, консультуємося з лабораторним центром. Ось Держпродспоживслужбу, вони відповідно радо відгукуються, радо рекомендують, радо діляться напрацьованою інформацією, діляться тими постановами, які є діючі зараз, щоб керівник певним чином убезпечив свої дії в рамках карантинних обмежень. Ось, ну, таким чином працюємо в тандемі, щоб якісніше в майбутньому відповідно керівник втілював в життя ті анти чи протиепідемічні заходи в закладах освіти. Тобто все залежить від рекомендацій, звичайно, певної установи. Якщо кажуть, звичайно, 2 тижні, то 2 тижні. Якщо кажуть тиждень, тут то... будемо бачити ситуацію, моніторити її. Якщо, наприклад, будемо бачити швидке пониження захворюваності на ковід, наприклад, чи на ГРВІ грип в закладах освіти на наступному тижні, то можемо буде і будемо видавати рекомендації щодо того, щоб на педагогічних радах піднімалося питання щодо виходу в офлайн режим. Якщо все буде добре, і 7 лютого все-таки всі вийдуть на очне навчання в школах, і зрештою навіть рівень ізоляції в дитячих садочках зменшиться, то не можемо гарантувати того, що подібна дистанційка до нас не повернеться знову. Чи може бути таке, що навчання буде там і в суботу, і, можливо, навіть в перший літній місяць, через те, що от... А тут немає треба необхідності. Якщо ми би йшли, наприклад, на карантинні якісь обмеження, коли ми йшли на вимушені канікули, от тоді ми змушені були продовжити навчання і відпрацьовувати у суботу, наприклад, там чи у перший літній тиждень місяця, так, червня. Ось, а так ми працюємо в звичайному режимі. Тобто такий режим не очний, а дистанційний. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Віталій Бондар, керівник департаменту освіти Луцької міської ради. Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.